1 мільйон на лікування гепатиту. З обласного бюджету дали гроші на програму «Антигепатит». 5 років вона не отримувала фінансів. Нині за передбачений 1 мільйон планують пролікувати близько 40 людей, хворих на вірусний гепатит С, і придбати тести для його діагностики. Це Сергій. Своє обличчя ховає. Останні 4 роки живе з діагнозом гепатит С. Дізнався про нього випадково, пройшов експрес-тестування. Не спугався, але сподівався як-то злічити цю болезнь. Але до цього не дійшло. Там черга була, во-первых. Я був записан, але не вистачило, мабуть, препаратів. Та і по деньгам я знаю, що це дуже дорого, але я не зміг. Останні 5 років обласна програма «Антигепатит» не фінансувалась, говорить обласний гепатолог. Усе, що було – інші гроші. По національній програмі з 2013-2014 до сьогоднішнього дня ми отримуємо препарати централізовано за счет государственной программы, в рамках государственной программы. Примерно 400-420 человек было прилечено в рамках этой программы. Международная благотворительная организация «Альянс общественного здоровья» выделила нам препараты в прошлом году и в этом году. За счет этого источника было пролечено около 80 человек. 15 вересня на сесії обласної ради депутати реанімували обласну програму «Антигепатит», виділили 1 мільйон гривень. За нього мають закупити препарати. На всіх не вистачить, підрахував начальник управління охорони здоров'я. У нас зараз з активною фазою гепатиту С в області 1340 осіб, із них такого термінового лікування, вже екстреного, потребують 194 особи. Безумовно, що цієї суми вистачить, аби покрити лікування 30 хворим. Ну, якщо ще взяти ті кошти, які залучені, то ну, я думаю, що це близько от якраз 200 хворих в рік нам вдається проліковувати, а потреба в нас більше 1000. Тому це безумовно. Так, це і самостійно купують, і спонсорів шукають, благодійників. Зараз ми ще очікуємо від всеукраїнської мережі ЮЗЖВ 56 також курсів сучасного лікування вірусних гепатитів. Тобто дійсно пройшли дуже великі зміни з ситуації, яка була, ну, принаймні, там 2-3 роки тому. Станом на сьогодні в області нараховують близько 3,5 тисяч хворих на різні генотипи гепатитів. З них 2,5 тисячі людей мають титр С, а близько 900 – титр Б. Анна Книш, Олександр Новожон, Андрій Геращенко і Сергій Сурков. На часі новини. Тих, хто потрапить до програми лікування вірусних гепатитів, обиратиме комісія управління охорони здоров'я. За словами обласного гепатолога, пріоритет надаватимуть людям із запущеною стадією хвороби, а також ліквідаторам аварії на ЧАЕС, учасникам бойових дій та інвалідам. Орієнтовна вартість одного курсу – близько 30 тисяч гривень. За словами начальника управління охорони здоров'я, повністю здолати хворобу вдається близько 70% пацієнтів.